Євген Гуцало. Євген Гуцало народився в селі Старому Животові на Вінниччині в учительській сім'ї. Батько викладав українську мову і літературу, мама хімію та біологію, ось звідки в Євгена така любов і до мови, і до природи. Коли хлопчику було 4 роки, почалася війна, яка не могла не позначитися в майбутньому на творчості письменника. Талант до слова в Євгена проявився рано. Якось треба було написати твір на вільну тему. І він залюбки це зробив. Проте, коли тато прочитав його роботу, то присоромив сина перед усім класом, запитавши, звідки він списав. Перші вірші і оповідання почав писати ще в школі. Багато з них надсилав у різні журнали і газети. Проте завжди приходила негативна відповідь. Хлопець не опускав рук, твердо вирішивши стати журналістом, поїхав вступати до Київського університету. Усі іспити склав на п'ятірки. Тоді була п'ятибальна система оцінювання, а останній на чотири. Цього виявилося замало, адже на одне місце тоді претендувало аж 15 осіб. Євген усе одно не здавався і через рік став студентом Ніжинського пединституту. Юнак далі писав, надсилав свої вірші вже знаним тоді поетам, Тичині, рильському, але ніякої відповіді не отримав, і все одно впертість, наполегливість і велике бажання перемогли. Євген Гуцело став відомим письменником, з під пера якого вийшло понад сто книжок. Друзі митця жартума розповідали, що коли Євген йшов ранковими вулицями Києва, то в цей момент пташки переставали співати і сідали йому на плече. Ось як природа відчувала справжнього майстра. Любов до всього живого тема багатьох творів письменника.